Хочу вам сказати про проблему, яка в мене виникла з пралкою Beko HTE 7616 XO. Коротше кажучи, ми її тільки вчора купили, підключили і в нас почалися великі проблеми. Звісно, я познімав ті всі болти транспортувальні. До речі, їх має бути 4, не 5, а 4. Ось таких має бути 4 болта. І має бути 5 заглушок, які ви ставите на ці отвори. Ну, зняв-то я їх зняв, але воно нічого не допомогло. Після першого ж режиму прання воно так тарабанило і скриготіло, що не зрозуміло було, що взагалі відбувається. Ну, я з відео це зняв окремо, зараз ви його побачите. Що я тільки наробив після цього? І ставив під вас увагу, все було ідеально. Що так, що так. І так. Ну, не допомагав. В результаті я позвонив на гарячу лінію і мені сказали, що все-таки ще є один кусочок ось в цьому місці. Ви будете бачити там фотографії, а потім буде пінопласт, який треба буде зняти. Зараз я вам покажу відео, як наша пралка прала перший свій режим. Отже, якщо у вас була така сама проблема, як і в нас у цій серії Beko HTE 7616 XO, є така штука, що під пралкою з цього боку має бути така пімпочка, за яку треба потягнути. Я потім фотографію вставлю. Підняти пралку і знизу вирвати отакий кусок пінопласту, який тримає барабан. Після того мають ті всі шуми, вібрації і звуки зникнути, і має бути все окей. В результаті після першого прання, після того, як ви витягнете ту всю штуку, у вас буде ось такий плюс-мінус звук. В результаті після першого прання, після того як ви витягнете ту всю штуку, у вас буде ось такий плюс-мінус звук.